Вітаю, колеги. Представництво Macmillan Education в Україні вас вітає. Як зазвичай, за 5 хвилин до початку нашої зустрічі ми перевіряємо звук і вітаємося. Якщо ви мене добре чуєте, будь ласка, позначте це у чат-боксі плюсиками. Єс, так, добрий день. Супер. Мене чутно і це класно. Дуже рада всіх бачити, дуже рада всіх вітати. Будь ласка, давайте, поки ми збираємося, поки у нас є ще кілька хвилин, надрукуйте в чаті, звідки ви до нас приєдналися. Так, бачу, Київ, Кіровоградська область, Херсон, Бориспіль, Запоріжжя, Десна, Чернівці, знову Київ, знову Запоріжжя, Херсон, Чернівці, до нас приєднується Донецька область, Тернопіль, з Черкаської області. Як я люблю ці моменти, коли можна побачити вчителів, хай і таким чином трохи віртуальним, але вчителів, однодумців, колег дуже творчих, дуже небайдужих з усіх куточків нашої країни. Дуже рада всіх вас бачити і вітаю вас. Черкаси, Харків, Чернівці, Чернівецька область, Львів вітає, і наші вітання місту Лева. Слов'янськ до нас приєднався, Луцьк. Місто Київ приєднується до нас. Сміла, Тернопіль. Я неймовірно рада вас всіх тут бачити. Маріуполь, Житомир, Дніпро, знову Київ. Ми сьогодні будемо говорити про планування, про дуже важливий етап нашої з вами підготовки до уроків, саме старшій школі. Цікаво, чи є серед тих, хто до нас приєднується, вчителі, які не працюють в старшій школі, в цьому році принаймні. Так. Продовжують до нас приєднуватися знову з усіх куточків. Є ті, хто не працює в старшій школі в цьому році. В будь-якому випадку є певні моменти планування уроку, які є універсальними. І вони є обов'язковими для будь-якої шкільної ланки. Проте, звичайно, коли ми говоримо про планування уроку в старшій школі, він буде суттєво в багатьох моментах відрізнятися від планування уроку в початковій школі. Шостий, восьмий клас, є певні речі, які для шостого класу просто не підійдуть, але в будь-якому випадку кожен з наших сьогоднішніх учасників, я абсолютно переконана, візьме в свою вчительську скарбничку якусь ідею і буде втілювати на своїх уроках. Так, пані Наталія пише, що 10-11 клас в цьому році. Харків, Біла Церква тут, Краматорськ бачу. Липці, Одеса, колеги, 16-та година за київським часом. Ще раз привітаю всіх учасників, всіх, хто вже приєднався і продовжує приєднуватись. З вами сьогодні працюватиму я, методист представництва Macmillan Education Ukraine, Інна Нестоїтер. І ми будемо говорити про планування уроку в старшій школі.
І я одразу хочу сказати кілька речей, перш ніж ми перейдемо до, власне, нашої зустрічі і теми. Перше, звичайно, буде сертифікат. Більше того, наприкінці нашої сьогоднішньої зустрічі я покажу вам, який приємний сюрприз ми приготували всім тим, хто відвідує наші вебінари. І це стосуватиметься сертифікату. Друге, обов'язково буде запис цього вебінару, тому якщо раптом у вас перерветься зв'язок, чи десь в якомусь моменті буде плохо, погано чутно або погано видно, не хвилюйтеся, запис буде, і я обов'язково в листі, який я завжди надсилаю учасникам, розміщу пряме посилання на запис даного вебінару на нашому каналі в YouTube. І третій момент, про який я хочу сказати, перш ніж перейду безпосередньо до теми, більша частина ідей, якими я буду з вами ділитися, підійде під час планування уроків, десь починаючи з 8 класу. Є багато моментів, які неприйнятні для планування уроку в початковій школі і навіть в 5-6 класах. Отже, хочу розпочати з ось такого питання до вас. У вас у всіх є досвід, у когось він багаторічний, у когось невеличкий, але досвід роботи зі старшокласниками є абсолютно всіх, я переконана. Прошу вас якось коротенько в чаті надрукувати, які труднощі або, можливо, серйозні виклики стають перед вами як вчителем, коли ви працюєте в старшій школі в 10-11 класах? Будь ласка, поділіться своїм досвідом. Певні речі будуть унікальними тільки для вас і для вашого досвіду, певні речі будуть спільними для усіх. Mixed ability classes, motivation, they do not memorize vocabulary, no interest, they do not like writing, так. Lack of motivation, completing homework, lack of time, епатажна поведінка, так, мотивація, пропускають уроки, так, skip lessons. No motivation, number of students, дякую. У нас є лідер челенджа, це немає мотивації. Але серед того, що я бачу у чаті, що учні не зацікавлені, немає багато часу, кількість учнів у класі, не виконують домашні завдання, мало годин на тиждень. Величезно вам дякую за те, що ви ділитеся своїми думками і своїм досвідом. Не знаю, чи брали ви участь чи ні, у нас протягом попередніх 2 тижнів на нашій сторінці у Facebook і в Instagram був конкурс для вчителів, де ми попросили поділитися своїми думками ось з приводу цього запитання. І хочу сказати, що сьогоднішні учасники перерахували практично всі ті зауваження, про які писали вчителі на Фейсбуці та у Інстаграмі лідерами проблем. І це були вчителі з усієї країни. Лідерами проблем є наступні, і ви всі їх згадали сьогодні. Брак часу. Різний рівень знань учнів. Так, у нас mixed ability classes у всіх без винятку, на жаль, а може і на щастя, не знаю, відсутність мотивації, відсутність поділу на групи або великі групи, або великі класи. Брак часу і ось одним з лідерів
відповіді під час конкурсу, що для якісного шкільного навчання виділено мало годин для вивчення англійської мови. Я бачу в чаті, ви пишете 2 години на тиждень, максимум 3 години на тиждень. Погоджуюсь, це дійсно виклики, це дійсно проблеми, і я обіцяю сьогодні поділитися з вами ідеями, як ці виклики можна перетворити на певні переваги. Що навіть маючи 2 години на тиждень, і навіть якщо у вас клас не розділився на підгрупи або розділився, але все одно їх 14-15 учнів, все ж таки можна ефективно і якісно навчити англійській мові. І обіцяю, покажу як. А далі вже ваше особисте бажання взяти ці ідеї, втілювати в своїй роботі або ні. У мене є ще одне для вас запитання. Будь ласка, коротенько в чаті напишіть на вашу думку, а який це ефективний урок? Ось ви провели урок, і ви можете сказати, так, це був ефективний урок. Ось які в нього є ознаки? Що робить урок для вас ефективним? Inspiring, carefully planned. When you reach your goals. Наталія, thank you very much. Lessons where objectives are reached. Коли учні вживають target language, засвоєння student results. Так, я повністю з вами погоджуюсь. Ефективний урок – це коли ми досягли тієї мети, яку поставили перед собою. Учні досягли тих очікуваних результатів, які ми прописали. І, звичайно, запорукою ось такого результату, таких результатів є планування, і одна з перших відповідей була carefully planned. Причому неважливо, де цей урок ми проводимо, чи проводимо ми його в класі, чи проводимо ми його онлайн через Zoom або Google Meet, чи це змішане навчання, або мені більше подобається термін hybrid teaching і learning, тому що змішане навчання – це дещо інша річ. Де б ми не проводили урок, запорукою успіху і учня, і досягнення ними результатів є планування. Ми розпочинаємо, і це не є новиною ні для кого з вас, шановні колеги, що коли ми починаємо планувати, ми починаємо саме з очікуваного результату. І перше питання, яке ми ставимо перед собою, не те, що я хочу, щоб вони зробили під час уроку. Не має бути такого, що ага, я відкрила підручник, бачу, у мене тут є 5 вправ, я хочу, щоб вони виконали ці вправи. Не з цього ми починаємо планувати, і взагалі такої думки у нас в голові не має бути. Натомість перша думка, коли ми приступаємо до планування уроку, а що я хочу, щоб вони вивчили, чого я хочу, щоб вони навчилися. І далі є 2 дуже важливих запитання. Перше запитання ось – what is the main objective and what is really necessary to achieve that? Тобто не тільки якого результату я хочу, щоб вони досягли, а що мені і їм потрібно для того, щоб досягти цієї кінцевої мети. І друге запитання, знов-таки, неважливо, чи це урок в класі, чи це урок в Zoom, є певний матеріал, який не можна давати на самостійне опрацювання, який обов'язково треба використовувати наживо, або в класі, або під час онлайн-уроку. І це, звичайно, ті частини нашого уроку, де учні взаємодіють між собою, працюючи в парах або працюючи в групах. І тут я сьогодні буду концентруватися на
розвитку лексичних навичок учнів старших класів, бо кілька разів вже в нашому чаті я побачила, що одна з проблем – учні не запам'ятовують лексику і не виконують домашні завдання, тобто не вчать її. В нагоді дуже стане підхід, який має назву «flip teaching» – перевернути навчання. Дуже коротко, що це таке. Це коли зміст уроку, тобто те, чого ми хочемо їх навчити, ми даємо учням перед уроком на опрацювання. І як це зробити? Тобто йдеться не просто про самостійну роботу, а про певну інструкцію до самостійної роботи. І ми це даємо до того, як, власне, вони прийдуть на урок. Друга риса і друга перевага цього підходу, що завдяки тому, що частину матеріалу учні опрацьовують і знайомляться з ним до уроку, на уроці звільняється час. Тобто та одна з тих причин, про яку ви говорили, два уроки на тиждень, як взагалі це можна все зробити, яка може бути парна групова робота, коли мені треба і те, і те, і те встигнути зробити, а у мене лише дві години на тиждень. То ось при цьому підході перевернутого навчання на самому уроці, навіть якщо це два уроки на тиждень, у вас як у вчителя з'являється дуже багато часу для того, щоб ефективно відпрацювати. В даному випадку ми говоримо про лексику. Так, і кожен тоді буде активним на уроці. Students are active learners and teachers are facilitators. Коли не треба робити певні речі під час уроку, наприклад, презентацію нової лексики, і учні зробили це вдома перед уроком, учні охоче залучаються до роботи, а вчителі лише радять, а не транслюють свої знання, які хочуть передати учням. І це вибудовує впевненість в наших учнів, а коли вони впевнені, вони більш вмотивовані. Ну і крім того, ось цей підхід перевернутого навчання, він сприяє генеруванню інтересу, що є запорукою тієї самої мотивації, про відсутність або брак якої ми говорили на початку. Дуже швидко основні елементи уроку, коли наша мета – це розвиток лексичних навичок учнів. І є три сценарії. Сценарій, коли ми працюємо в класі, сценарій, коли ми працюємо онлайн, і сценарій, коли у нас асинхронне навчання, тобто офлайн. Два обов'язкових елементи такого уроку – це презентація лексики, презентація матеріалу і відпрацювання цього матеріалу – vocabulary practice. І це відпрацювання відбувається через комунікативні уміння, через читання, через аудіювання, через говоріння, через письмо, переважно через говоріння саме на уроці. З цих елементів на онлайн – це те, що ми будемо робити в класі безумовно. Серед цих всіх моментів, елементів уроку, на онлайн-уроці, ви бачите там, де vocabulary presentation, стоїть мінус-плюс. А для асинхронного навчання стоїть плюс. Що це означає? Це означає, що ось цей етап презентації лексики в старшій школі, навіть починаючи, я б сказала, з 9 класу точно, можливо, десь і з 8-го, ось цей етап можна дати на самостійну роботу учням. Обіцяю показати, як і чому. Чому я так переконана в цьому. А ось відпрацювання цієї лексики, в першу чергу в усному мовленні, воно відбуватиметься наживо під час онлайн-уроку, і ми не будемо цього давати їм на самостійне опрацювання, бо самі з собою вони точно розмовляти не будуть і не будуть самі з собою вживати цю лексику в мовленні.
Якщо у нас елементом уроку передбачено, що учні будуть щось слухати, або щось читати, або щось писати, то знов-таки певні речі вони можуть зробити самостійно не під час онлайн-уроку і навіть не під час уроку в класі. А є речі, які, звичайно, ми маємо робити тільки наживо. Communication, так, пані Любов, повністю з вами згодна. Communication – це те, що має відбуватися під час нашого уроку. Отже, працюю, як ми розвиваємо лексичні навички учнів? Я буду брати найгірший сценарій вашої навчальної ситуації. Клас не поділився на групи, учні погано вмотивовані, і у вас 2 години на тиждень англійської мови. Ось такий найгірший сценарій, який тільки може бути. Навіть при найкращому сценарії. Спеціалізована школа, учні поділилися на 3 групи, 5 годин на тиждень. Навіть при цьому ідеальному сценарії ситуація з лексикою, про яку ви говорили, я буду повертатися до цього, бо повністю з вами погоджуюсь. Учні, нова лексика або ті лексичні одиниці, які ми хочемо, щоб вони запам'ятали і вживали, вони їм в одне ухо влітають, а з іншого вуха вилітають. Тобто вони не затримуються у довгостроковій пам'яті наших учнів. І цьому є певні причини. Поспішила, я хотіла вас запитати, на вашу думку, в чому причина? Чому, що б ми не робили, і як би ми не робили, як би класно ми не відпрацьовували лексичні одиниці, все одно вони їх не запам'ятовують. В чому причина? Будь ласка, ваші думки швиденько в чаті. Different learning styles, повністю погоджуюсь. Немає комунікації з цими одиницями, повністю погоджуюсь. Не використовують. Short attention span, так, це стосується не тільки малечі, а й старшокласників. Lack of and lack desire to learn, тобто немає бажання вчити це. Lack of usage, bad memory, так, це lack of practice, attention not relevant. Пан Олександр, дякую вам величезне за вашу відповідь. Дійсно, слова не затримуються в пам'яті учнів, якщо вони не релевантні. Лідером є lack of practice. І пані Ірина, також хочу вам подякувати за вашу відповідь. A lot of new words. Так. Знов таки, спілкуючись з вчителями, я зібрала найпоширеніші і найтиповіші причини, чому відбувається так, що в одне вухо їм влетіли ці слова, а з іншого вони вилетіли, і поки йде ось наш 45-хвилинний урок, вони начебто їх пам'ятають. Урок закінчився, на наступному уроці, як вперше ці слова бачать. Перше, це дуже багато слів. Students are overloaded with vocabulary. Я кожного разу, коли я проводжу вебінар або наживо семінар і говорю про лексику, я нагадую про ту кількість слів, максимальну кількість слів, яку людський мозок здатен опрацювати і запам'ятати. І ця кількість, дякую, пані Євгенія, це 7 слів. Якщо в учня дуже добре тренована пам'ять, бо тут одну з причин ви згадували погана пам'ять, якщо в учня добре тренована пам'ять, в цьому випадку це 10 слів, але це максимум. Тобто 7 слів, які ми протягом 45 хвилин в різних варіаціях добре опрацювали, учні запам'ятають. Більше – ні. А у нас є приклади, коли учням дають вивчити 20 слів, 25 слів, 30 слів, і потім дивуються, а чого ж вони їх не запам'ятали. Так мозок людський побудований. Вони просто не здатні. І ви не здатні будете запам'ятати 30 нових слів за один раз, навіть за умови дуже доброго опрацювання. Всі ви
згадали, і я повністю з вами погоджуюсь, що учні не причина, чому вони забувають слова, що вони не використовують ці слова в мовленні постійно, on a regular basis, не повторюють їх періодично, а є, знов таки, є певна циклічність, і ця циклічність, вона стосується, починаючи з першого класу і аж до навчання дорослих. Існує певна циклічність, з якою ми маємо повторювати, тобто повертатися до тих слів, які вивчали раніше. Пан Олександр, я запам'ятала, сказав, vocabulary is not relevant. Що це означає? Якщо лексика не відбиває реалії життя ваших учнів, що б ви не робили і що б вони не робили, вони не зможуть запам'ятати цю лексику. Просто не в змозі, через те, що вона не персоналізована. Є ще одна причина, і вона є суттєва, так, пані Віра, полісімія. Англійська мова має ось таку неприємну для всіх особливість. Це мова, в якій найбільша кількість слів багатозначних. Немає можливості навіть при 5 годинах на тиждень, і взагалі це нереально в межах не тільки шкільної програми. Кожне програмне слово, кожна в кожному тематичному сеті дати всі значення слів. Це просто нереально. Який вихід з цієї ситуації? Дуже простий. Давати саме значення, а не переклад. Вчити їх здогадуватися, а не вимагати завчити одне якесь значення слова. І є ще одна причина, яка повністю пов'язана ось цією multiple meanings. Students learn, but do not know the words. Знати слово означає аж ніяк не знати його переклад. Знати слово означає, що учні розуміють значення слова в конкретному контексті і знають, як це слово можна використати. Наприклад, як воно сполучається з іншими словами, які в цього слова є синоніми, які є антоніми. Ability to use. Так, Ольга, thank you very much. Знати слово – це означає, що вони вміють його використовувати в різних контекстах, за різних обставин. І можуть здогадатися про його значення, виходячи з контекста. І саме цього, передусім, нам треба вчити наших учнів. Вчити здогадуватися про значення слова з контексту. Так, коли ми готуємося до уроку, де наш основний фокус – це лексичні навички учнів, є три дуже важливі фактори. Фактор номер один – персоналізація. І в цей фактор вкладені ось ті проблеми, про які ми говорили і раніше. Точніше, не проблеми, а вирішення цих проблем. Якщо учні наводять приклади, речень з новою лексикою про себе, тобто, наприклад, завдання складіть речення ось цим словом, яке буде правдиве, which is true for you. Це персоналізація, це мотивація, бо кожна людина у світі полюбляє говорити саме про себе і ділитися тим, що важливо для неї. Це також мотивує вживати це слово, бо якщо правильно сформулювати учням завдання, вони захочуть вжити слово в мовленні. Другий фактор, і ми вже про це говорили, number of new words per lesson. Я підкреслюю new, тобто цілком незнайома лексика, максимум 10 слів за один урок, і не більше. Можна хоч 100 слів, але ефекту не буде, і я переконана, що ви зі мною згодні. І третій дуже важливий фактор, і ви знов-таки всі про це написали в чаті, я переконана, погоджуєтеся, важливим фактором є production. Максимум speaking з цією лексикою,
Бажано, щоб цей спікінг ще й поєднувався з writing. В ідеалі, щоб це було і те, і інше. Але якщо, наприклад, у вас 2 години на тиждень англійської мови, тоді на уроці ми робимо oral production. Це важливо, це те, що вони без вас не, і не на уроці не зможуть зробити. А додому ви даєте їм те ж саме, той самий production, але вже written. Ще одна річ, яку дуже важливо пам'ятати, якщо це підручник якісний і грамотно написаний, і грамотно структурований, і побудований, у вас ніколи не буде ситуації, що ми виконали одну вправу і пішли далі. Бо в якісному підручнику One Course Book Exercise не дорівнює One Classroom Activity. Наведу один коротенький приклад. Подивіться, будь ласка, це найперша вправа, сама-сама перша вправа підручника Get 200, Book 1, Unit 1. Сама перша вправа. Подивіться, будь ласка, на цю вправу. Перший погляд, завдання просте і абсолютно некомунікативне. Треба заповнити пропуски словами. Але подивіться, будь ласка, уважно на інструкцію до цієї вправи. В другому виданні Get 200 кожна інструкція до вправи без винятку – це ваш план уроку. Спочатку заповнюємо пропуску, потім виводимо вмовлення. В даному випадку тут written production. Then write similar email about yourself. Тут у нас підключився фактор персоналізації, тут у нас підключився фактор продакшн, і зверніть увагу, тут всього лише 8 слів, частина з яких не є новими. Ви можете мені поставити запитання. Добре, а якщо вони, ось ми тільки розпочали з цим працювати, ви ж самі кажете, це перша вправа, перший юніт, ми ще не навчилися здогадуватися про значення слова за контекстом, ми лише на початку нашого шляху, що робити? Ось, ну не можуть вони здогадатися і заповнити пропуски. Що мені в такому випадку робити? Давати їм переклад? У мене є краща ідея. В підручнику Get 200 після кожного юніта є такий word list, і він скомпонований не просто в алфавітному порядку, а тематично, за мікротемами. Ось ця вправа personal data, і ви бачите праворуч на слайді personal data в word list. Учням в цій вправі дані перші літери. Ну, наприклад, візьмемо пропуск під номером 6. Перша літера N. Дивимося у word list. Ну, тут є одне слово, яке починається на літеру N. Тому, якщо учні не в змозі здогадатися ще про слово за контекстом, ми не кажемо їм переклад слова. Наприклад, май ось це 6 має бути моя національність. А ми кажемо, подивіться на сторінці такий-то в word list і спробуйте знайти слово, яке підійде сюди. Таким чином ми робимо учнів active learners. Ми не виконуємо за них їхню роботу. Ми створюємо їм умови для того, щоб вони докладали зусиль у виконанні цієї вправи. Це був лише один приклад для того, щоб дати вам ідею, як це можна зробити. А тепер давайте все ж таки сплануємо з вами наш ефективний урок. Перед вами на слайді є ті вправи, які я хочу виконати як вчитель на уроці. Ми починаємо, нагадую, з запитання. What is the main objective and what is really necessary to achieve that? Навіть не вчитуючись у ці 4 вправи, яким я присвячу свій 45-хвилинний урок, але подивившись на тему Features of Character, ви можете легко здогадатися, яка у мене як у вчителя main objective. Моя main objective – учні вмітимуть описувати риси характеру та надавати характеристику людині. Ось і все.
І все, що я буду планувати робити на цьому уроці, буде присвячено досягненню ось цієї мети. Ідемо далі. У мене є 4 вправи. Які з цих вправ я абсолютно точно маю виконати під час уроку? Можете швиденько надрукувати номери вправ в чат-боксі. Ось які абсолютно точно мають бути під час онлайн-уроку або під час уроку в класі. Так, хтось пише з 11-ї всі 4. Добре. Згодна з вами, 12-та та 14-та вправи – це вправи на комунікацію. І це ті вправи, які я абсолютно точно не буду давати учням на самостійне опрацювання. Що стосується вправ 11 і 13, то тут є багато факторів, що я буду з ними робити. Фактор номер один. Якщо у мене 2 години на тиждень, вправи 11 та 13 – вони будуть робити самостійно, без мене, не на уроці. Якщо у мене не геть слабенькі учні, які не зрозуміло, чим займалися протягом попередніх 9 років і прийшли в 10 клас майже стерильні, ось якщо у мене така група учнів, слабенька, 11 і 13 вправу я буду робити на уроці. Але якщо у мене інша ситуація, 11 і 13 вправи я 100% дам учням опрацьовувати самостійно. Яким чином? Якщо одна з проблем, вони не виконують домашні завдання і взагалі їм це не цікаво. Завдання номер один. І тут в нагоді стає ось ця технологія перевернутого навчання. Отже, сьогодні у нас середа. Наприклад, я точно знаю, що цей урок у мене буде в п'ятницю. А попередній урок у мене сьогодні. І ось коли я закінчила сьогоднішній урок, я даю учням домашнє завдання, яке вони мають виконати на п'ятницю, тобто до нашого уроку. Завдання номер один. Я кажу, подивіться, будь ласка, на word list, features of character. Погодьтесь, тут аж ніяк не 7 і навіть не 10 слів. Слів забагато. Чи всі вони нові? Навряд чи. Тому я даю таке завдання. Подивіться на цей word list і в своїх зошитах розподіліть ці слова на 3 категорії. В першу категорію запишіть слова, які ви 100% знаєте. Тобто ось ви дивите на слово brave і ви точно знаєте, що воно означає. В другу колонку, в другу категорію віднесіть слова, де ви вперше, знаєте, я вперше бачу взагалі це слово. Ну, наприклад, слово, яке це може, messy. Ось, наприклад, слово messy я бачу вперше, я його віднесу у категорію words I don't know. Третя категорія – це слова, я їх називаю, колись я їх вчив, але точно не пам'ятаю, про що це. Тобто, начебто, я це слово знаю, але ось так одразу, без контекста і не пригадаю. Таким чином, вони зробили первинну категоризацію лексики і первинне, найперше ознайомлення з новими лексичними одиницями. Вони їх ідентифікували і записали. І зробили це вдома перед уроком, не витрачаючи час уроку. Це не єдине їхнє завдання. Що я прошу їх зробити ще на п'ятницю, як домашнє завдання? Я прошу їх попрацювати над цією лексичною мікротемою у безкоштовному додатку Quizlet, до якого в них є доступ з другим виданням Get 200. Я зараз поділюся своїм екраном і покажу, в чому перевага, в першу чергу для вас, як для вчителя, чому це дійсно працює і вивільняє ваш дорогоцінний час. Півсекундочки зараз поділюся своїм віконечком. Сподіваюсь, що ви зараз його бачите. Не бачите, і я це знаю, бо трошечки підвисає. Трошечки є підвисання. Одну хвилиночку, воно зараз
підлаштується. Щось у мене відбулося на екрані, чому воно таке велике, не знаю. І нічого я з цим зробити не можу. Ану, вибачте. Зараз ще раз спробую іншим чином, бо дуже важливо показати вам, як це працює. О, фух. Отже, пам'ятаємо, що у нас урок в п'ятницю буде на тему Features of Character. І я кажу своїм учням, будь ласка, вдома, в цьому безкоштовному додатку Quizlet, виконайте тренувальні завдання на тему Features of Character. І що учні роблять без вас вдома? Ох, у мене сьогодні інтернет не такий швидкий, як хочу. Добре, режим. Не хоче він працювати так, як я від нього хочу, тому не буде воно нормально видно. У нас є режим flashcards, де учні бачать слово англійською і його переклад українською, а також можуть почути, як слово англійською звучить. Є режим learn. Так, не вийшло мені вам це показати, бо інтернет-з'єднання у мене сьогодні не дуже добре. Тоді просто на словах розповім. У них є режим flashcards, я про нього сказала. Далі у них є режим learn. Що це за режим? Вони бачать слово англійською мовою, 4 варіанти, як воно перекладається. Вони обирають один з варіантів, система їм каже, так, це правильно, або ні, це неправильно. І в тому разі, якщо ні, це неправильно, система запам'ятовує цю помилку. І далі у всіх наступних вправах підкидує учневі це слово. Таким чином відбувається індивідуальний підхід до навчання лексики. І ось там є кілька режимів. Якщо ви чули про цей додаток, то ви знаєте, про що я говорю. Якщо ні, дуже раджу вам з ним познайомитися. Це просто скарбничка, коли первинне запам'ятовування, тобто презентація нових лексичних одиниць, первинне відпрацювання не комунікативне, коли це просто підстановчі вправи, multiple choice, true, false, або надрукуй слово, яке ти чуєш, тобто там є ще й завдання, які підключають аудіо, потім можна швидко перевірити. Так, функція дійсно чудова. Для першого видання її немає, це новинка тільки для до другого видання. Тобто ми з вами завдяки ось цій функції зекономили приблизно половину часу нашого уроку. 50% уроку, часу уроку ми зекономили. Бо виконавши це, учні приходять до вас на урок в п'ятницю, наприклад, вже ознайомлені з лексикою тематичною, вже попрацювавши з цією лексикою, причому попрацювавши в різних варіаціях. Оскільки це мобільний додаток, вони можуть робити це на своєму смартфоні. Тобто цей квизлет, він працює і на комп'ютері, на ноутбуці, на планшеті, будь-де, просто доступ саме до квизліту підручника Get 200, він йде тільки через наш підручник. І ось вони все це зробили. Можливо, вони і не категоризують лексику, бо вони ледачі, в них немає бажання, вони не люблять писати. Погратися залюбки, бо це мобільний додаток. І ось вони прийшли до вас на урок. І вам треба якимось чином переконатися, що все ж таки первинне ознайомлення з лексикою відбулося. Ми починаємо урок не дивно,
будь-який урок в будь-якому класі ми розпочинаємо з вами з warm-up activity. Що це може бути? Якщо це онлайн-урок, ви просто готуєте один слайд, на якому пишете ось такі чотири початки речення. A mother should be, my best friend is, an ideal boyfriend or girlfriend is, a good teacher should be. І просите їх в чат-боксі швидко надрукувати прикметник, яким би вони закінчили дане речення. І таким чином ви кажете слово, речення номер один, a mother should be. Закінчите, будь ласка, речення, і вони швиденько надрукували прикметники. У когось вони будуть однакові, у когось вони будуть різні. Ви, як вчитель, побачите, що всі учні залучені. І так ідете по чотирьох цих фразах. Якщо це урок в класі, тобто у нас не онлайн-урок, можна навіть не готувати слайд, а просто написати ці речення на дошці. І зробити те саме. Часу на це піде дуже мало. І це буде, ну, таким гарним розігрівом і введенням в тему уроку. Це можна робити індивідуально, можна робити в малих групах 3-4 особи. Тобто це ідеальне рішення, неважливо, скільки у вас дітей в класі. У вас спеціалізована школа і 10 учнів, вони можуть зробити це індивідуально. Або в парах. У вас великий клас, там їх сидить 26-27. Чудово, організували їх швиденько в невеличкі групи по 4 особи, і вони це виконують. Залучені всі, всі вживають лексику вже з першої хвилини уроку і вживають її в мовленні. Що ще можна зробити перед тим, як перейти до виконання вправ підручнику? Є така чудова гра, неймовірно класна, і знов-таки вона залучає всіх учнів до говоріння і не потребує жодних зусиль з боку вчителя, окрім того, як дати інструкцію. Вчитель каже «features of character», наприклад. Учні працюють в парах і по черзі називають слова, які описують риси характеру. Ось і все. Таким чином вони на початку уроку без вас і всі, без винятку, повторили лексику. Хтось зміг назвати 3 слова, хтось зміг назвати 10 слів. На даному етапі це не є важливим. 3 слова – це означає, що все 3 слова з цієї лексичної мікротеми в учня вже є активними. Далі, вправа під номером 11. Існують, знов-таки, різні сценарії, залежно від того, ви вирішили виконувати цю вправу на уроці в класі або на онлайн-уроці, чи ви вирішили, що вони цю вправу зроблять дома перед уроком. Вона не комунікативна, вона підстановча, їм треба утворити антоніми від тих прикметників, які є у вправі. Як можна цю вправу перевірити, якщо ви дали це на самостійне опрацювання? І це те ж саме можна зробити, те, що я зараз покажу, навіть якщо ви працюєте з цією вправою в класі. Ми підключаємо гру. Бачите, у нас вже друга гра, а у нас ще тільки 5-та хвилина уроку. Гра має назву «I Spy». Ті, хто працює в початковій школі, точно цю гру знають. Не бачу нічого поганого. Більше того, старшокласники, як малі діти, обожнюють гратися. Ви граєте в цю гру. І, наприклад, відбудеться це так. Якщо це онлайн-урок, то ви номінуєте, хто буде відповідати, або просите учнів одночасно друкувати свою відповідь у чат-боксі. Якщо це клас, то знов-таки або ви номінуєте, хто буде відповідати, або ви дивитеся, хто підняв руку і кого запитати. Якщо учні не дуже активні і вмотивовані, краще, звичайно, їх номінувати. Ви кажете «I spy with my eye all the words with the suffix less». І вони мають назвати ці прикметники. Після цього I spy with my eye all the words with the suffix un.
потім with the prefix, sorry, with the prefix this, потім with the prefix im. Граючись, ви перевірили виконання цієї вправи. Обожнюю цю гру. Далі, 12-та вправа – це та вправа, яку ми обов'язково робимо в класі. Дивіться, якщо у вас велика група учнів, взагалі на цій вправі можна побудувати весь 45-хвилинний урок, хоча я б зекономила трошечки часу і не робила це протягом 45 хвилин. Що в цій вправі треба зробити? Учні працюють в парах, обирають з попередньої вправи три прикметники і описують людину, яка має, на їхню думку, ці якості. Описують людину, не називаючи ці три якості. І партнер у парі має вгадати, а що це за слово. І потім вони міняються ролями. Всі учні залучені. Тобто навіть 27 учнів, ну, одна пара буде не парою, а буде трійкою. Всі учні залучені, всі учні одночасно виконують це завдання, а саме використовують лексичні одиниці в своєму мовленні. За бажанням ви можете зробити ще одне коло і далі попросити їх вибрати ще три, але інші personality adjectives. І знов-таки повторити ось цю guessing game. Дивіться, у нас вже третя гра на уроці, лексична гра. 13-та вправа. Знов-таки. На перший погляд, абсолютно некомунікативна, підстановча. Залежно від того, як ви вирішуєте з нею працювати, чи дати їм, щоб вони це зробили перед уроком вдома, чи будете робити в класі, буде трошечки різнитися сценарій, але ідея буде однакова. Students work individually to complete the sentences. Далі, ви бачите, знову, тут є перші літери. В Get 200 багато таких вправ лексичних, де перша літера учням дана. Для чого? Для того, щоб спонукати їх здогадатися. Можливо, це їх налаштує на правильну відповідь. Або, якщо це не допомогло, будь ласка, ідіть у word list. І так дуже толерантно. To check that you spelled the word correctly. І це відбувається на уроці. Якщо ж ви вирішили, що вони це зроблять вдома самостійно, ви перевіряєте цю вправу через ще одну guessing game. Підручники закриті, ви робите опис, наприклад, this is a hardworking student, but that isn't a hardworking student, so that student is... І вони мають швидко сказати або надрукувати слово lazy. Що ще можна з цією вправою зробити? Їх можна попросити. Ви бачите, тут у нас є 5 слів. І це, як ви побачили, це вправа на антоніми. Насправді. Ви можете попросити їх вибрати ще 5 слів, наприклад, або ще 3 слова з вордліста, і написати схожі описові речення. І потім знов-таки погратися у guessing game. Ну і нарешті 14-та вправа, про яку ми говорили, що вона точно робиться в класі. Think of students in your class that these adjectives could describe. Then compare your answers with a partner and explain why you chose these people. Таким чином, знов-таки цю активну лексику, яка у нас була у попередніх вправах, вона не з'явилася ні з ніоткуди. Вона була і в 11-й вправі, і в 13-й вправі. Вони ще раз, але в іншому завданні, в іншому контексті, опрацьовують, персоналізуючи її. Якщо у вас все ж таки залишився час на уроці, хоча якщо зробити все те, як я описала, навряд чи він залишиться, але якщо залишився, можна зробити ось таку wrap-up activity. Ви на дошці пишете ось 4 фрази і просите учнів в парах попрацювати і описати себе, я маю на увазі свою особистість, своїх найкращих учнів і при цьому обов'язково вибрати, яким працювали на уроці.
опорні фрази я раджу написати все ж таки на дошці, бо якщо учні не мотивовані у вас і не звикли до спонтанного мовлення, ці опорні фрази, вони стануть їм у нагоді. Ну і нарешті, що ми дамо нашим учням додому після цього уроку? Пам'ятаєте, я казала, що якщо не вдається зробити і oral, і written production на уроці, ми присвячуємо увагу oral production, written production буде вдома. Ми просимо учнів написати короткий опис своєї особистості, використовуючи прикметники, які, з якими ми працювали під час уроку, і повторити процедуру, яка у нас була before the lesson. Тобто ви знаєте, що, наприклад, на наступному уроці ви будете працювати, і, наскільки я пам'ятаю, підручник Get 200, там іде feelings and emotions. Ось ви просите їх подивитися word list, розбити слова на три категорії, потім піти у додаток Quizlet і попрацювати з цією лексикою до вашого уроку. Як можна з часом, пам'ятаєте, я казала, що треба періодично повертатися, як з часом можна перевірити, що залишилося в голові у ваших учнів після ваших зусиль? У вчителя є тести, серед яких не тільки юніт-тести, є і vocabulary-тести, причому кожен тест є в двох варіантах, A і B. І ви можете в будь-який момент протягом вивчення теми дати їм виконати ось такий vocabulary test для того, щоб перевірити, що насправді залишилося в їхній голові. Що робити вам, коли ви подивитеся, що половину слів не залишилося в голові? Ви їх знову відправляєте у додаток Quizlet. What shall we do with cheating? Всі відповіді є в інтернеті. Пані Віра, можу лише сказати, розповісти про свій досвід. What can you do with cheating? Нічого. Ви з цим нічого не зробите. Це людська природа. У мене з моїми учнями завжди були досить довірливі стосунки. І я їм, передбачаючи, що так, вони зможуть знайти відповіді або навіть списати у свого однокласника. Це не є секретом, навіть якщо в інтернеті немає відповіді, є однокласник, який все зробив. Я просто з ними проводжу довірливу таку і відверту бесіду і кажу, добре, ти можеш списати. Але знань у тебе від цього не буде. І друга річ, якою я, до речі, припинила, мені вдалося це зробити, не знаю, як вам це ляже на ваш досвід, я не ставлю оцінки за виконання домашнього завдання. Саме через те, що у мене ніколи немає гарантії, і в жодного вчителя цієї гарантії немає, що це домашнє завдання учень виконував самостійно. Я кажу, звичайно, про ось такі підстановчі вправи. Не там, де треба написати листа або дуже розгорнуту відповідь, а саме там, де треба заповнити пропуски. Я років, я так чесно вам скажу, десь років 12 тому я відмовилася від оцінювання домашнього завдання. І припинився читінь. Далі, які ще ідеї, як можна ще працювати з лексикою для того, щоб повертатися періодично до раніше вивчених слів? Працювати з вордлістом. Це вже з 5-го розділу приклад, але ось кілька ідей. Перше. Слова, записані на аудіо, їх можна прослухати. Тобто періодично, щойно ви розумієте, що ага, пройшов час, напевно, вони могли забути. Натиснули, послухали, швиденько перевірили. Як можна перевірити? Моя найулюбленіша гра, це мій фаворит, The Game Define It. Чому улюблена? Моїх зусиль нуль, все роблять учні, всі говорять, всі працюють, бо це гра. Правила дуже прості. Кожен учень з цього списку, з вордліста, вибирає одне слово і пише до нього опис або визначення. І далі починається гра. Ось і все.
Можна що ще зробити з цим вордлістом? Через певний проміжок часу попросити їх повернутися до вордліста і написати 50 word story, or 50 word letter, or 50 word block, і так далі, і так далі. Тобто все, що вам як вчителеві треба зробити, щоб періодично повторювати лексику, це просто дати інструкцію. Іди на таку-то сторінку, вибери одне слово, напиши до нього визначення. Все, починається гра. Де ще ми повторюємо тематичну лексику? На уроках аудіювання і читання, наприклад. Бо завжди, це знов перший юніт. Я думаю, що якщо ви були дуже уважними, то ви побачили talkative, lazy, shy, introvert, екстраверт, так, це слова, з якими ми працювали на уроці, але через певний проміжок часу ми прийшли до уроку аудіювання і знов ця лексика. Далі, в самих аудіотекстах ця лексика також є, вони базуються на цій лексиці. Те саме стосується уроків з читання і те саме стосується уроків з говоріння та письма. Підсумовуючи, ось той підхід, з яким я вас сьогодні познайомила, має наступний результат. Вся попередня робота зроблена до уроку і зроблена учнями самостійно. Учні самостійно ще до початку уроку на цю тему вже вжили лексику кількома різними способами через завдання у додатку Quizlet. Далі. На урок вони прийшли вмотивованими і переконаними в своїх силах і знаннях. І у вас на уроці є купа часу на те, щоб відпрацьовувати цю лексику в усному мовленні і, можливо, в писемному мовленні. Наостанок кілька об'яв і сюрпризів. Перше, напевно, всі ви побачили логотип на всіх моїх слайдах. Macmillan Education Ukraine в цьому році відзначає свій ювілей. Нам 20 років в Україні. З цієї нагоди у нас є купа проєктів, один з яких – це комплексна програма підтримки вчителів та учнів 10-11 класів. Якщо ви в 2021 році, який настав і вже другий місяць іде, оберете підручник Get 200 для навчання у класі або у групі, ви автоматично стаєте учасником цієї програми, яка, окрім всього іншого, передбачає, що ви і ваші учні отримують доступ до банку тестів, онлайн-тестів з автоматичною перевіркою. Ну і крім того, звичайно, ви отримуєте від нас, методистів видавництва, безкоштовні методичні консультації саме по роботі з 10-11 класами. Ось так виглядають наші тести. Заявка на онлайн-тести відбувається також через наш сайт. Ми перевіряємо, що дійсно підручники були придбані, що це оригінальні підручники, і це вони придбані в 21-му календарному році. І тепер обіцяний сюрприз стосовно сертифікату. В цьому році, і цей перший вебінар є стартом, ви всі, як учасники, отримуєте ось такий лист собі на електронну пошту, яку ви вказали під час заходу у вебінарну кімнату. Хочу одразу зауважити, якщо в імейлі була помилка, ви такого листа не отримаєте. І давайте домовимося, що якщо до понеділка цей лист не прийшов і ви перевірили папку «Спам», і там листа немає, ви пишете мені про це листа. Це означає, що в вашій електронній адресі було припущено помилки, і тому вам лист не надійшов. Так ось, вам приходить іменний лист, в якому вам, як учаснику нашого сьогоднішнього вебінару, присвоєно унікальний серійний номер. І активна кнопка «Отримати сертифікат». Я зараз поділюся своїм екраном і покажу, як це відбудеться у реальності. Тобто, як ваш сертифікат стає іменним і з серійним номером. Коли ви натиснули на «Отримати сертифікат»,
у вас відкривається ось цей сертифікат. Тут є два варіанти. Варіант перший – ваш пристрій під'єднаний до принтера. Тоді не треба завантажити сертифікат. Ви сюди вдруковуєте, ось, бо ці поля вони є активними. Ви сюди вдруковуєте ваш номер, наприклад, ось він там у мене був 00000, що-то 8. Далі, ви вдруковуєте свої ім'я та прізвище і натискаєте роздрукувати. Або ваш комп'ютер не приєднаний зараз до принтера. Що ви тоді робите? Ви завантажуєте, ось кнопочка «Завантажити», завантажуєте сертифікат, в якому ще немає серійного номеру та вашого прізвища, на свій пристрій. Відкриваєте його і робите все те саме. Вдруковуєте ось так мій серійний номер, друковуєте ім'я та прізвище свої, натискаєте «Зберегти», все, у вас є іменний сертифікат з серійним номером. Далі, якщо хтось з вашого керівництва захоче перевірити, наскільки цей сертифікат дійсний, то в цьому ж листі є посилання на сторінці пошуку сертифікатів. І коли ви введете свій серійний номер, унікальний, а він унікальний, то будь-якому перевіряючому вийде, що ваше прізвище, ім'я, дата, коли ви відвідали вебінар, скільки годин ви провели на цьому вебінарі, яка була тема даного вебінару. На цьому у мене сьогодні все. Потрібна програма до кожного сертифікату. Ця програма, пані Світлана, вже вдрукована в сертифікат. Якщо у вас є якісь запитання, буквально 5 хвилин у мене є, я рада буду відповісти. Thank you, Olga, for your feedback. Я дуже сподіваюся, що ті ідеї, якими я з вами сьогодні поділилася, стануть вам у нагоді, що мені вдалося вам показати, що підручник Get 200 нашого видавництва має абсолютно все, щоб забезпечити успішне оволодіння мовою вашими учнями, навіть за умови, якщо у вас мало годин. Чи можна подивитися? Так, звичайно, він буде у записі. Бо окрім листа з сертифікатом, я буду надсилати, я і мої колеги, методисти видавництва по регіонах, ми будемо надсилати вам листа, де буде посилання на запис цього вебінару. Тобто в одному листі у вас буде сертифікат, точніше кнопка для отримання сертифікату, а в іншому листі... Юлічка, я дуже рада вас бачити, команда гімназії 107, вже шостий чи сьомий рік поспіль працює в старшій школі з Get 200. Дійсно, дякую. Дякую за ваші відгуки. Знаю, які неймовірні речі ви робите зі своїми учнями під час зуму. Години у сертифікаті, звичайно, будуть. Чи можна отримати, якщо... Так, якщо підручники, всі, хто придбав підручники у 2020 році, звичайно, отримують доступ до MOOC Exam. І це стосується і першого видання, і другого видання. І ми будемо анонсувати, коли ми прийматимемо заявки на доступ до цього тесту. Пані Наталія, 51-й ліцей також, мені здається, років 7 працюєте з Get 200 10-11 класів, і ми дуже раді, що вам подобається цей підручник. Якщо ще раніше, пані Ольга, не зрозуміла запитання, якщо ще раніше, що? Так, домовляємося з вами, що ви чекаєте листа з кнопкою отримання сертифіката не пізніше понеділка.
Якщо в понеділок ані в спамі, ані в основній в ній вашій скринці не буде листа, тоді напишіть мені. Пані Світлано, бачу вас, дякую, дякую. Пані Ольга, ми обов'язково перевіримо. Справа в тому, що доступ до тестів, до банку тестів надається за виконання певних умов. По-перше, ці умови у нас на головній сторінці на сайті, але якщо дуже коротко, це має бути оригінальний підручник, і це має бути підручник, який придбано протягом поточного календарного року. Добре, пані Ольга, я передам методисту, який відповідає за Львів, щоб вона уточнила, чому вам не надано доступ. Пані Ольга, обов'язково завітаю до вас у гості, можливо, навіть на цьому тижні, якщо ні, то на наступному. Дуже вам вдячна, шановні колеги, за ту неймовірну енергетику, яку я відчуваю у чаті, дякуючи вашим коментарям, вашій інтерактивності і залученості до наших заходів. Слідкуйте за нашими новинами. З нагоди нашого 20-річчя ми підготували дуже багато цікавих і корисних заходів. До зустрічі з вами на наступних заходах і, можливо, навіть і на заходах наживо. На все добре.